Отже, що таке рендер? Дослівний переклад з англійської мови – це візуалізація або отрисовка. У нашому випадку мова йде про перетворення тривимірної сцени в статичну картинку або секвенція кадрів, якщо говорити про рендер анімації. У програмах для створення тривимірного контенту, наприклад, 3D Max, Cinema 4D, SketchUp та інше, рендеринг сцени відбувається за допомогою математичних прорахунків. Рендер, відповідно, це зображення, отримане за допомогою математичних прорахунків на персональній техніці або інших електронних пристроях. Отже, візуалізація – це одна із основних підтем комп'ютерної тривимірної графіки. На практиці вона завжди пов'язана з іншими. У графічному конвеєрі – це останній важливий крок, що дає остаточний вигляд будь-якої тривимірної сцени. Якщо, починаючи з 70-х років 19-го століття, комп'ютерна графіка стала більш виразним предметом. Отже, яка сфера використання? Візуалізація сцен використовується в комп'ютерних відеоіграх, симуляторах, фільмах, рекламних роліках, телевізійних спецефектах, архітектурної і тривимірної візуалізації. Кожна сфера діяльності використовує різний баланс функцій і методів прорахунку. Розглянемо декілька прикладів застосування рендеринга більш детально. Отже, у цій рекламі виробник замінив справжню пачку чипсів на тривимірну модель з подальшим рендером. Це дозволило заощадити багато часу при виробництві рекламного ролика на різні ринки побуту. Оскільки пачка чипсів для різних країн буде виглядати по-різному, немає необхідності знімати сотні дублів з різними варіантами пачок. Досить одного ролика, і пачку тепер можна зробити будь-яку. Отже, тепер на екрані реальним можна зробити все і усіх. Немає необхідності в макетах, манекенах, перуках, гримі. Тривимірна модель з подальшим рендерингом економить час і кошти, необхідні на виробництво спеціальних ефектів. Отже, рендер студії, зроблений для однієї з меблевих фабрик, ви бачите на екрані. Виробникам меблів, світло, техніки тощо більш немає необхідності оплачувати дорогі фотостудії, щоб якнайкраще представити свої продукти. За кілька днів і з багато меншою вартістю це зроблять студії, займаючись тривимірною візуалізацією. Отже, розглянемо, які використовуються системи рендерингу. Найчастіше зовнішні системи рендерингу мають кращу якість візуалізації, ніж вбудоване в саме програмне середовище тривимірного редактора. Команда розробника працює тільки над удосконаленням зовнішнього системи рендерингу, а не на працю над 3D-редактором. Команд, що розробляють зовнішні редактори, більше часу і можливість на те, щоб зробити свій продукт кращим на ринку. Але це ще найчастіше, на відміну від будованих рендерингових систем, за них доведеться заплатити окремо додатково. У середній рендеринг є ретельно розроблена програма, заснована на
вибірковій суміші дисциплін, пов'язаних з фізикою світла, візуальним сприйняттям, математикою та розробкою програмного забезпечення. У разі тривимірної графіки візуалізація може виконуватись повільно як в режимі попереднього рендеринга, пререндеринг, так і в режимі реального часу real-time rendering. Попередній рендеринг – це метод візуалізації, який використовується в середовищі, де швидкість не має значення, а обчислення зображення використовуються з використанням багатоядерних процесорів невиділеного графічного обладнання. Ця техніка в основному використовується в анімації та візуальних ефектах, де фотореалізм повинен бути на найвищому вигляді. Візуалізація в реальному часі – це видатна техніка рендеринга, яка використовується в інтерактивній графіці та іграх, де зображення повинне створюватися в швидкому темпі. Оскільки взаємодія з користувачем в таких середовищах висока, потрібно створення зображення в реальному часі. Виділене графічне обладнання і попередня компіляція доступної інформації підвищили продуктивність рендерингу у реальному часі. Отже, розглянемо приклад рендерингу в архітектурній візуалізації у декількох програмних середовищах. На сьогодні найпопулярнішими якісними системами для архітектурної тривимірної візуалізації це два пакети, дві системи рендерингу. От Chaos Group обидві системи рендерингу, а це система V-Ray та Corona Render. Обидві системи належать болгарському виробнику Chaos Group. Отже, система V-Ray з'явилася ще в 2000 році і добре себе зарекомендувала в багатьох сферах візуалізації завдяки гнучкою та своїй гнучності та широкому набору інструментів для включення в робочий процес різних студій, будь-то анімаційні або архітектурні компанії. Отже, основні переваги V-Ray – це підтримка мережного рендеринга декількома комп'ютерами. Тобто, якщо ви візуалізуєте якісний проєкт, і ви маєте в своєму розпорядженні комп'ютерний клас, наприклад, можливо, за допомогою сети використовувати сетевий рендеринг. Дуже широкий спектр налаштувань для різних завдань, пов'язаних з тривимірною графікою, надає V-Ray. Також він додає великий набір матеріалів з собою та підтримує великий набір пасів для композитінгу картинки або відео. Отже, його конкурент Corona Rendering – це зовнішній сучасний фотореалістичний рендер, доступний для Autodesk 3D Max, Maxon, Cinema 4D та інші. Corona Rendering є у двох поставках – комерційний, платний та безкоштовний варіант, повнофункціональний. V-Ray є тільки у комерційному варіанті, безкоштовного V-Ray немає. Розробка Corona Render почалась у 2009 році як соціальний студентський проєкт Орджієм Карліком в Чеському технічному університеті в Празі. З тих пор Corona перевратилась в комерційний проєкт, який працює повний робочий день, після того, як цей Орджій заснував компанію з художником Адамом Хотів і Ярославом Крижеванником, доцентом-дослідником Карлового університету в Празі. У серпні 2017 року компанія стала частиною Chaos Group. Отже, обидві системи візуалізації і V-Ray, і Corona на даний момент є частиною одної і тієї ж компанії. Незважаючи на молодий вік, Corona Render – це потужний
конкурент здатний створювати високоякісні результати. Головне достоинство Corona Rendering – реалістична візуалізація при дуже простих налаштуваннях системи. Вона відмінно підійде для новічків, перед яким стоять прості завдання. Отже, V-Ray має дуже складне налаштування, це його недолік в деякому плані. Швидкість візуалізації рендер системи при роботі, як всі інші програми, встановлені на комп'ютері, вимагає для прорахунків зображення певні ресурси вашого комп'ютера. В основному потрібна потужність центрального процесора та кількість оперативної пам'яті. Так рендер системи називають CPU – Central Processor Unit. Є також GPU, тобто Graphical Processor. Це рендер системи, який прораховується за допомогою відеокарти. У відеокарти сучасно вбудовані графічні процесори. Наприклад, V-Ray має можливість рендерити як з CPU, так і з GPU. Час рендера залежить від деяких основних факторів. Складнощі сцени в цілому, кількість джерел освітлення, наявність високополігональних моделей та наявність прозорих або відображуючих матеріалів. Тому рендеринг вимагає великих потужностей. Звичайний офісний персональний комп'ютер не підійде для цього. Якщо ви вибираєте рендерити, вам потрібна особлива збірка комп'ютера, щоб цей процес проходив якомога швидше. Всі рендер-системи мають різні налаштування, десь більше, десь менше. Їх можна міняти, щоб отримати картинку швидше, але при цьому доведеться економити на її якості. Кращий спосіб для того, щоб скоротити час прорахунку картинки, це використовувати мережевий рендеринг або готову рендер-ферму в інтернеті. А можна розподілити рендер між різними комп'ютерами через локальну мережу або інтернет. Для цього всі комп'ютери беруть участь в процесі, що беруть участь у процесі, повинні мати таку ж програму для візуалізації. Такий же 3D-редактор, такі ж плагіни, як основний комп'ютер, з якого запускається процес візуалізації. Отже, розглянемо деякі історичні нотатки. За багато років розробники досліджували багато алгоритмів візуалізації. Програмне забезпечення для цього може використовувати ряд різних методів для отримання кінцевого зображення. Відстеження і прорахунок кожного промені світла в сцені було б непрактичним і зажадало б великої кількості часу. Навіть відстежений прорахунок частини променів є собою досить великий об'єм для отримання зображення, не дає надто багато часу. А якщо прорахунок одного променя світла не обмежено розумним чином? Цей прорахунок променя світла має назву «семпл». Таким чином з'явилось 4 сімейства більш ефективних методів моделювання переносу світла. Це растеризація, включаючи у 3D Max методику Scanline Rendering, тобто візуалізатор Scanline, найбільш старий з них. Він розглядає об'єкти в сцені, проєктує для формування зображення без можливості генерування ефекту перспективи точки огляду. У рейкастинг сцена розглядається як спостережувана з певної точки зору, обчислюючи спостереження зображення, ґрунтуйтесь тільки на геометричних та основних оптичних законах інтенсивності зображення і, можливо, використовуючи методи Монте-Карло для зменшення артефактів. Радіасіті використовує елементну математику для моделювання дифузного поширення світла від поверхності. Рейтрейсинг
аналогічно рейкастингу, використовує більш досконале оптичне моделювання. Зазвичай використовує метод Монте-Карло для отримання більш реалістичних результатів за швидкістю, яка часто на кілька порядків повільніше. Найсучасніше програмне забезпечення поєднує в собі два або більше методів прорахунку світла для отримання достатньо хороших результатів при розумних витратах часу. Отже, розглянемо більш детально систему, найбільш відому та найбільш стару, яка називається Skyline Rendering Растеризація. Отже, високорівневе представлене зображення обов'язково містить елементи, відмінні від пікселів. Ці елементи називають примітивами. Наприклад, на схематичному малюнку відрізки і криві можуть бути примітивами. У графічному інтерфейсі вікна і кнопки можуть бути примітивами. А у тривимірному рендерингу трикутники, багатокутники в просторі можуть бути примітивами. А якщо піксель-бай-піксель підхід для рендерингу недоцільний або занадто повільний для будь-якої задачі, то примітив-бай-примітив підхід до візуалізації може виявитись корисним. Тут кожен переглядає кожен з примітивів, визначає, на які пікселі зображення він впливає, відповідно модифікуються пікселі. Це називається растеризуванням. Цей метод візуалізації, який використовується усіми сучасними відеокартами. Растеризація часто швидше, ніж піксель-бай-піксель рендеринг. По-перше, великі області зображення можуть бути порожніми від примітивів. Растеризація ігнорує ці області, але рендеринг піксель-бай-піксель повинен проходити через них. По-друге, растеризація може поліпшити когерентність кеш-пам'яті та зменшити надмірну роботу, використовуючи той факт, що пікселі, зайняті одним примітивом, мають тенденцію бути суміжні з зображенням. З цих причин растеризація зазвичай підходящий вибір, коли потрібен інтерактивний рендеринг. Однак піксель-бай-піксель підхід часто дозволяє отримати зображення більш високої якості і більш універсальним, оскільки він залежить від такої кількості припущень про зображення, як растеризація. Растеризація існує в двох основних формах, не тільки коли візуалізується вся грань примітивів, але й коли візуалізуються всі вершини межі і потім пікселі на межі, які лежать між вершинами, візуалізованими за допомогою простого змішування колу кожного кольору з вершини з наступним. Це версія растеризації обігнала старий метод, оскільки дозволяє графіку текти без складних текстур. Це означає, що ви можете використовувати більш складні функції, TX-Sync Shading, відеокарти і при цьому домагатися кращої продуктивності, тому що ви звільнили місце на карті, так як складні текстури не потрібні. Іноді люди використовують один метод растеризації на одних гранях, а інший метод на іншому, ґрунтуючись на вугіллі, під яким ця грань зустрічається з іншими сполученими гранями. Це може збільшити швидкість і не трохи, і на трохи знизити загальний ефект зображення. Отже, це стосувалось skyline рендерингу. Наступний рендеринг, який використовувався, так званий рейкастинг. Отже, в основному використовується для моделювання в реальному часі, такого як і ті, які використовуються в тривимірних комп'ютерних іграх і мультиплікаційних анімаціях, де детально неважливо або більш ефективно вручну переробляти деталі, щоб отримати кращу продуктивність на етапі обчислення. Зазвичай це той випадок, коли потрібно анімувати велику кількість кадрів.
Результати мають характерний плоский зовнішній вигляд, коли ніякі додаткові прийоми не використовуються, як якщо б всі об'єкти на сцені були пофарбовані матовим покриттям або злегка відшліфовані. Модельована геометрія аналізується піксель на піксель by піксель підрядником line by line з точки зору наявності, якщо промені відкидали свою точку погляду. Там, де об'єкт перетинається, значення кольору в цій точці може бути оцінено з використанням декількох методів. На простішому випадку значення кольору об'єкта в точці перетину стає значенням цього пікселю. Колір можна визначити по текстурній карті. Більш складний метод полягає в зміні значення кольору з допомогою коефіцієнта освітлення, але без розрахунку відношення до модельовому джерелу освітлення. Щоб зменшити артефакти, кількість променів злегка різних напрямків може бути усереднена. Може бути додатково використано грубе моделювання оптичних властивостей. Зазвичай дуже просте обчислення променя від об'єкта до точки зору. Інший розрахунок зроблений для кута падіння світлового променя від джерела світла. Із цих та зазначених інтенсивності джерел світла обчислюється значення пікселя. Або можна використовувати освітлення, або побудовано з алгоритмом радіості, або їх поєднання. Отже, наступний вказаний алгоритм – це алгоритм так званий радіості. Отже, радіосіті – це метод, який намагається симулювати спосіб, яким відбити світло, замість того, щоб просто відбиватися від іншої поверхні, також висвітлює область навколо нього. Це забезпечує більш реалістичне зображення і, здається, краще відображає атмосферу внутрішньої сцени. Класичним прикладом є спосіб, яким тіні обіймають кути кімнат. Оптична основа симуляції полягає в тому, що яке розсіяне світло з даної точки на даній поверхні відбивається в великому спектрі напрямків і висвітлює область навколо. Техніка симуляції може варіюватися по складності. Багато зображення мають приблизну оцінку радіусу, просто злегка висвітлюючи сцену з допомогою фактора, відомого як оточення. Однак, коли розширена оцінка радіості поєднується з високоякісним алгоритмом Ray Tracing, зображення можуть демонструвати переконливий реалізм особливо для інтер'єрних сцен. А у розширеній симуляції радіості рекурсивні, звичайно, елементні алгоритми відображають світло назад і вперед між поверхнями в моделі, поки не буде досягнути певна межа рекурсії. Таким чином забарвлення однієї поверхності впливає на забарвлення сусідньої поверхні і навпаки. Результуючи значення освітлення по всій моделі зберігаються і використовуються в якості додаткових вхідних даних про виконання розрахунків моделі наведення променя або трасування променів. Через інтерактивного або рекурсивного характеру техніці складні об'єкти особливо повільно наслідують цей метод. Розширені розрахунки можуть бути зарезервовані для розрахунками атмосфери кімнати від світла, що відбивається від стін, підлоги, стелі, без визначення вкладу, який складні об'єкти вносять в радіості. Або складні об'єкти можуть бути замінені в обчисленні простішим об'єктом однакового розміру і текстури. Якщо в сцені спостерігається незначна перегрупування об'єктів радіості, одні й ті ж дані радіості можуть повторно використовуватися для ряду кадрів, що робить радіості ефективним способом поліпшення площинності приведення променів без серйозного впливу на загальний час рендерингу на кадр. Через це цей метод став провідним методом в реальному часі і був використаний для початку створення великої кількості відомих
повнометражних анімаційних тривимірних мультфільмів. Наступний метод, який ми розглянемо, це метод так званого рейтрейсингу. Отже, це є продовженням тієї ж технології, яка була розроблена сканлайном, рейкастингом. Як і ті, він добре обробляє складні об'єкти, і об'єкти можуть бути описані математично. Відміну від сканлайну і рейкастингу, трейсинг має завжди і метод Монте-Карло, який заснований на усередненні числа випадкових генерованих зразків з моделі. В цьому випадку семпли є уявні промені світла, що перетинає точку огляду від об'єктів сцени. Це в першу чергу корисно, коли складний точний рендеринг тіні, переломлення до або відображення є проблемами. В кінцевому підсумку при якісному рендерингу роботи з трасуванням променів, кілька променів зазвичай знімаються для кожного пікселя і простежуються не лише до першого об'єкта перетину, але скоріше через ряд послідовних відскоків, використовуючи відомі закони оптики, такі як кут подіння дорівнює куті відображення і кут і більш просунуті закони, що стосуються створення і шоркості поверхні. Як тільки промінь або стикається з джерелом світла, або, ймовірніше, після того, як було оцінено встановлене обмежені кількість відскоків, тоді поверхневе висвітлення в цій кінцевій точці оцінюється з користанням методом, зазначеним вище. І зміни по шляху через рідні відскоки оцінюються для оцінки значення, що спостерігається з точки зору. Це все повторюється для кожного семпла і кожного пікселя. У деяких випадках в кожній точці перетину може бути створено кілька променів. Як методи групою сили, рейтрейсинг було занадто повільно, щоб розглядати його режиму реального часу, і до недавнього часу занадто повільно, щоб розглядати короткі фільми будь-якого рівня якості. Хоча використовувався для послідовності спецефектів в рекламі, де потрібна коротка частина високоякісного матеріалу. Однак зусилля по оптимізації для зменшення кількості обчислень необхідні для частин роботи, де деталізація невелика або не залежить від особливості трасування променів, привели до реалістичної можливості більш широкого використання рейтрейсингу. В даний час існує деяке обладнання з апаратним прискоренням трасування променів. На етапі розробки є прототипи, які демонструють версії сучасних ігор, в яких показано використання програмного або апаратного трасування променів в реальному часі. Отже, як заключення, пара цікавих фактів про рендеринг. Наприклад, якщо ви бачили фільм «Аватар» Джеймса Камерона, рендер на 34 стойках, в кожній із яких було 40 тисяч процесорних ядер та використовував 104 терабайта операційної пам'яті. При такій потужності на один кадр йшло близько 50 годин. Отже, якщо ви бачили мультфільм компанії Pixar як «Воллі» та як «Тачки», компанія розробила для своїх проєктів власну рендеринг-систему, яка має назву Pixar RenderMan. Цей рендер спрямований на швидкий перерахунок складних анімаційних ефектів, таких як вода, хмари, шерсть, волосся та інше.
Отже, з кожним днем рендер-системи використовуються все більш в різних сферах діяльності для фільмів, мультфільмів, архітектури, реклами, промисловості, автомобілебудування та багато іншого. Так що, якщо ви бачите, де то статичне зображення або анімацію, цілком можливо, що це результат рендеру. Це перша частина.